чи заважають їсти пломби, які вчора або позавчора поставили в стоматологів? Напевно, таке буває, що вони заважають, ті пломби, але що ми робимо? Ми тоді йдемо до того стоматолога і кажемо, мені заважає, можете щось зробити? Стоматолог робить що? Бере копірку, покусайте, будь ласка, і воно не заважає. В сьогоднішній день ми моделюємо ту всю ситуацію і маємо можливість записати індивідуальні рухи нижньої щелепи для того, щоб були відновлені всі функції, які стосуються суглобів, всі функції, які стосуються естетики, всі функції, які стосуються мовлення, і на рахунок заважає їсти, не розумію, чому це міф. Це не повинно заважати їсти. Ми працюємо в покращення, а не для погіршення. Тут, напевно, варто поговорити про моменти адаптації. Уявимо собі, що ми будемо під одну п'ятку підкладати кожного дня собі по одному листочку. Через 30 днів в нас буде 30 листочків. Умовно кажучи, це вже 1 сантиметр різниці між правою і лівою п'яткою. Якщо нам покласти 30 листочків в перший день, то ми відчутно зрозуміємо, що є різниця. Але якщо підкладати їх поступово, то не буде. Безумовно, є якісь параметри естетики, безумовно, є якісь параметри функції. І якщо говорити про те, що людина себе там 5, 10 чи 20, 30 років впізнає так, бо в неї стерті всі верхні зуби, а ми відновлюємо ці всі стертості, розмикаємо висоту прикусу, надаємо нову естетику обличчю, відновлюємо функцію жування, то чи вони будуть заважати? Так, це буде дуже незвично на перших етапах примірок, на перших етапах затвердження проекту, але як тільки ми звикаємо до того, що у нас є довший зуб, наповненіший зуб або менший зуб, нам стає добре. Ми всі наші речі, які робимо, ми аналізуємо відносно суглоба і м'язів, тому не варто сприймати, що заважає. Дискомфорт і незвичність на перших порах при тотальних величезних реабілітаціях, коли кожен зуб задіяний, можливий. Але якщо все є в нормі, то немає в тому ніяких дискомфортів. Вінір виконує роль армуючого елемента. Ми докладаємо зусиль, щоб тканину зуба, а ми фіксуємося 90% до емалі, і кераміку, з якої виготовлений вінір, вони з'єднуються через спеціальний цемент, через системи адгезивні, і воно перетворюється в моноліт. Таким чином, якщо ми маємо на зубі якісь мікротріщини, якісь там сколи, і ми докладаємо зусиль до цього от армування, чи він руйнує? Ні, я б сказав, що він навпаки допомагає бути зубу більш міцним, він вирівнює однозначно дисколорити, він вирівнює однозначно форму і багато, скажімо, робить таких речей більш в позитивному напрямку, аніж в негативному. Якщо повернутися до питання, то все-таки руйнує чи ні? Сьогодні ми також говорили про те, що якщо зуби знаходяться ось в такому положенні, а ми хочемо, щоб вони були отак, але ортодонт в тому житті це не друг і брекетів носити я не буду, то відповідно, чи руйнує? Руйнує не вінір, руйнує зелений бор, яким це буде зроблено, бо тому що хочеться отримати фінальну форму таку, як хочеться.